Миколаївчанка Оксана ялинки на ринку Колос купує вже не перший рік. Говорить, перш ніж придбати, завжди звертає увагу на наявність чіпу. Якщо немає, питає звідки і просить документи. Жінка порівнює з минулорічними цінами, цьогоріч дерева дешевші. Ялинку завжди живу штучно, я не признаю. Свого дитинства, щоб в хаті пахло живою ялинкою. Хоч, як кажуть, не можна рубати, але мені подобається. Свого дитинства і діти в мене ніхто не признає штучну ялинку. Одну взяли за 200, одну велику взяли за 350, величезну ялинку. Андрій Дубовий на цій точці працює вже 8-й рік. Реалізують і сосну, і ялицю. Привіз новорічні дерева з Івано-Франківської області. Мають за документами два офіційних місця на ринку. Говорить, попит є, поки невеликий. Люди дивляться і обіцяють прийти за ялинкою 19 грудня. У нас всі повністю чіпи є. У нас всі документи є. Чіпи також. Ми їх не чіпляємо, тому що вони паперові, відклеюються. Люди потім скаржаться, що ми продаємо погану ялинку з Прип'яті. У мене дві точки виходять, 1600 одиниць. Люди беруть. Зараз на день, звісно, слабенько, більше питають. Беруть до 20 сосен, ялинок 15 в день. Ялину поки рано брати, вона хоча б полежала в машині, тому що осипається швидше, ніж сосна. Ціни на всіх точках коливаються на сосну від 100-150 гривень, на ялицю від 200-300 гривень. Реалізатор Іван Луцик пояснює це різною закупівельною ціною. Свої дерева привіз з Тернополя. 10 років реалізує їх в Миколаєві. Дозволи та чіпи має. Говорить, без них працювати заборонено. Це товарно-транспортна накладна на привіз сюди. Це свідоцтво про підприємець, хто є. Це накладна. Це сільської ради довідка про те, що вони дійсно росли на паях. На ялині чіпи є, на сосні відсутні. Іван Луцик пояснює, чому так. Питають, хто не питає. Але ж я думаю, якщо з лісгоспу товар, будемо казати, лісонасадження, вони мають бути відповідно з чіпами. Є фермерські господарства, які відпускають свої лісонасадження, можна їх продавати без чіпів. Є таке положення. А це точка на центральному ринку. Тут сосни також реалізують без чіпів. Ціни починаються від 200 гривень. Господар Віктор Кочановський пояснює, його дерева з розпайованої землі, дозволи має. Привіз їх з Івано-Франківської області. Вже не перший рік реалізує тут сосни. Говорить, жодних нарікань зі сторони поліції не було. Поліція, коли приходить, вони беруть документи, все знають. Подивилися, погортали, сказали щасливо і йдуть. Стартували продажі новорічних дерев в Миколаєві 14 грудня і триватимуть до 31-го. Щорічно виконком Миколаївської міської ради визначає місця для торгівлі ялинками. Начальник управління з розвитку споживчого ринку Олександр Курляк говорить, цього року їх менше на 33 точки в порівнянні з минулим. На період реалізації ялинок за санітарними вимогами на місцях слідкують районні адміністрації. За наявність всіх дозвільних документів – поліція. У цьому році визначено 90 місць. 90 адрес, 180 місць розташування. По районам 27 в Інгульському районі, 25 адрес в Заводському районі, 30 в Центральному районі і 8 в Корабельному районі. Ці ялинки повинні мати чіпи. Я сьогодні консультувався з нашим лісовим обласним господарством. Це вони займаються видачею чіпів. Тому всі продавці повинні мати чіпи. Хто не має чіпи, то покупець, хто має право викликати поліцію. Речник патрульної поліції у Миколаївській області Віталій Душко повідомив кореспондентам Суспільного, наразі не планують рейди точками продажу ялинок. Також до них не надходили звернення громадян щодо будь-яких порушень. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.